пісня чи світлина, з вами рідна Україна, я Олександр Шелест, вітаю усіх із останнім днем березня, далі квітень, потім травень, тепліше і теплішатиме. Так, я вас переконую у тому, тому що ми у живому ефірі завжди маємо гарячі серця, щоб виграти собі щось у нашому неймовірному талановитому шоу для справжніх українців у патріотів 050-210-0898. Живий ефір. Телефонуйте. Ми розпочали і готові приймати ваші телефонні дзвінки. Поїхали! Ох, ця ж вікторина, скільки людей зараз дивиться на екран телевізора, а потім на монітор свого, не знаю, смартфона, або на дисплей свого телефона дивиться, телефонує. Але потерпіть, шановні, адже бо потрібно сказати, хто що виграє і які люди нам допомагають. Ну, по-перше, ми хочемо привітати усіх сєвєродончан, якщо вони зіграють у телевікторину «Рідна Україна», можуть собі забезпечити гарний, напрочуд цікавий, вечір. Коли? Коли завгодно, тому що розігруємо ми для усіх гравців і переможців, точніше переможців, а не гравців, з Сєвєродонецька, розігруємо для них контрамарки в кіно. Запрошення на дві персони, увага, на будь-який сеанс, буде вашим за правильну відповідь на запитання. І ви оберете собі, дочекаєтеся конкретного фільму, а потім підете і насолодитеся у компанії когось іще, тому що запрошення це на дві персони, це напрочуд важлива інформація. Де і що і як і де у кінотеатрі «Современник» можна дивитися на нашому каналі у міжпрограмках або на сайті відповідного кінотеатру. Тож, сєвєродончани, вам усім привіт! Особливий привіт для тих, хто телефонує до нас за меж Сєвєродонецька. Тож, якщо ви, шановні пані та панове, телефонуєте, ви можете книжку отримати, поштою отримати і у бібліотеку свою встановити. Допомагає нам ось так контактувати із вами, розігрувати книжки «Укрпошта». Саме вона доправляє до вас виграні подарунки, і ви без зусиль, без міркувань, як же ж за тією книжкою їхати до Сєвєродонецька здалеку з півночі області десь, приміром, або зблизька, але все одно на маршрутці, на машині, або якщо декілька виграти, а потім забрати, це цілий стос вийде, за багаж візьме водій маршрутного таксі. Не хвилюйтеся, поштою все доправимо. Ну а якщо ви телефонуєте до нас з того боку лінії розмежування, а перший випуск сьогоднішній, березневий, останній, до речі, він переконує у тому, що нас там люблять, дивляться, знають і телефонують. Ну, зокрема, Лотугіна, Лотугінський район, увесь телефонує, увесь грає і одне одному привіти надсилає. І не лише тим, хто є родичі і мешкає з цього боку лінії розмежування, а ще й усім тим, хто мешкає безпосередньо там, поруч із ними, у Лотугінському районі. І від того нам приємно, що ви з нами граєте. Так от, якщо ви виграєте з того боку лінії розмежування, Луганськ, Лотугіна, Кіровськ, Стаханов, звідки б ви не додзвонилися, ми поповнимо вам мобільний телефон. Код поповнення смс-кою скинемо. Є хтось на зв'язку, в нас доброго вам вечора! Доброго вечора. Як вас звати? Володимир. Володимире, звідки телефонуєте? Рубіжне. Пане Володимире, спробуємо зіграти в вікторину «Рідна Україна». Обирайте фішки. Двійка. Ось так от рішуче сказав Володимир. Ха, Володимир, володар миру. Ну давайте, нехай мир запанує, а будете йому володіти. І допоможе вам, ну, надихнутися на ці дійства з вашою з вашим іменем пов'язані. Ось такі запитання. Запитання «Світлина», ви витягли його і отримайте у разі перемоги книжку Анатолія Кичинського «Жива і скошена тече в мені трава». Ось така книжка із Шевченківської бібліотеки. Буде вона вашою. Гарна книжка, цікава і напрочуд змістовна. Ну, до речі, Кичинський, ось він. Можете на нього подивитися. Але задивлятися не потрібно. Це все ж таки поки що не ваша книжка. Відповідайте на запитання і буде ваша. Увага на екран. Ось. Запитання доволі просте. Герб якого міста ви бачите на екрані? Варіанти відповіді є. Їх не три, а чотири.
Пологи, Суми, Бар або Перемишляни. А може бути так. Ну, Суми. Ось запитання, ось варіанти відповіді. Це герб міста Суми. Так, Суми. Ви впевнені? Ну так, впевнені. А у вас сумки є взагалі вдома? Є, є, є. А є такі, щоб оця книжка помістилася? Такі. Є, є. Є? Ну тоді покладіть до своєї сумки. Це Суми, вітаю вас! Не вдалося збити вас з пантелику, хоча здавалося все начебто очевидно, що три сумки – це місто Суми, такий герб, але є ще інші варіанти. Ви зорієнтувалися, я вас вітаю, класно розпочали другий випуск сьогоднішньої нашої телевікторини. Ця книжка вирушає до вас, до рубіжного. Вирушатиме вона поштою і, сподіваюся, стане гідним примірником у вашій бібліотеці. Ну а тепер гідні слова, як вас гідний для переможця. Телевікторині «Рідна Україна» просимо називати у нашому живому ефірі. Прошу, передавайте привіти. Ну, привіт вам, по-перше, вашій програмі. Вітаю вас зі Старобільського району. Потелефонувала, так? Так, та їсти нам. І все. І все? Так. Ну, вистачить. Гарно, що зателефонували і з точки зору вічливості так само зателефонували, виграли і передали привіт. Ну, такий, знаєте, зворотній привіт для своєї тітоньки Валі зі Старобільщини, що грала, що дивилася і чекала на ваш привіт. Як приємно, шановні люди, що ви в нас є, що ви, вони ось такі у вас ваші звички, що ви телефонуєте і вітаєте рідню свою. Так, воно трішечки далеченько, але ми об'єднуємо людей під гаслом рідної України. Телефонуйте до нас, вигравайте і вітайте своїх близьких людей. Ми продовжуємо. Телевікторина «Рідна Україна» – те місце, що дійсно гуртує усіх українців і гуртує не просто так, а під, ну, таким транспарантом, що позаду мене – «Рідна Україна». Що для вас «Рідна Україна»? Давайте і запитаємо у наступного гравця. Доброго вам вечора! Добрий день! Як вас звати? Мене звуть Катерина. Катерино, звідки ви? Я з міста Рубіжного. Катерина з Рубіжного, а що для вас «Рідна Україна»? Для мене це Рубіжне, це моя сім'я, мої батьки і країна. Ох, як приємно, ви відповідаєте, як гарно, як файно, як медово це чути. Сподіваюся, так само ви вдало відповідатимете на запитання. Прошу, обирайте фішку 1, 2, 3. Я обираю фішку номер 1. Номер 1, хай буде. Що під одиницею слово, пісня, світлина, комп'ютер обирає для вас подальший перебіг подій. Запитання слово ви долатимете і отримаєте за правильну відповідь на запитання слово. Ну, я не знаю, як вам це піднести, але спробую. Українсько-іспанський словник. Катерино. Катерино! Алло! Алло, Катерино, ви з нами? Так, я з вами. Ви не впали зі стільця? Все нормально? Ні. Катерино, ось такі, ну, чудові слова ви зможете дізнатися із українсько-іспанського словника. Будете знати все-все-все і відповідати усім іспанцям. Вам взагалі іспанці подобаються? Подобається. Ну, такі гарячі мужчини, і потанцювати зможуть, і в кориді бика штрикнути. От як до них звертатися, не до биків, до іспанців, ви зможете навчитися, вивчаючи іспанську.
Я про, ну, точно мені здається, ви будете одна з небагатьох у Рубіжному, хто матиме те саме ось такий словник. Але його треба ще виграти. Запитання ви дістали, воно з'явилося на вашому екрані. Нестелепа. Це людина. Яка? Незграбна, задиркувата, ледаща, несповна розуму. Яке позитивне запитання ви дістали? Я думаю, що це незграбна. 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 Так. Не несповна розуму. Ні. Не задиркувата. Ні. І не ледаща. Ні. Нестелепа. Незграбна! Правильно! Ви виграли! Дуже сильні такі м'язисті, мускулисті люди в Укрпошті працюють. Вони будуть доправляти цей ваш виграний фоліант. Ось, бачите, яка товщина. Ну, а якщо іспанська мова не сподобається, можете солити капусту. Ви раді? Дякую. І вам ми дякуємо за правильну відповідь на запитання, за те, що виграли в нас ось такий, такий приз. І дуже просимо, мучо-мучо просимо передавати привіт, як переможниця телевікторини «Рідна Україна». Катерино, прошу. Я передаю привіт своїм бабусям, дідусям та мамі з татом. Дякуємо, що народили нам одне одного, а потім Катерину, а вона вам ось які штуки виграє. Бабуся, дідусь, і не один бабуся із дідусем, а ще й матусь і татусь. Вітаємо вас із донькою, вона переможниця. Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку і залиште свою поштову адресу, бажано з індексом, щоб нічого не переплутали. А ми продовжуємо, шановні Пітепнови, номер живого ефіру 050-210-0898. Запитань безліч, призів так само. Вигравайте, телефонуйте і вітайте одне одного, щоб приємніше було цим п'ятничним вечором. Ми продовжуємо, рухаємося далі. Поїхали! Беліссімо! А, це інша мова, то інший словник може хтось виграти. Але тим не менш, що беліссімо, то беліссімо грають сьогодні телеглядачі рідної України. І сподіваюся, ви так само зможете підтримати цю хвилю позитиву від їхніх перемог. Телефонуйте, обирайте фішку, отримуйте собі завдання, розв'язуйте його, насолоджуйтеся перемогою і діліться своєю радістю із рідними людьми. Адже дуже хочеться, щоб кожен, хто виграває у телевікторину «Рідна Україна», передавав привіти рідним, близьким людям. Для нас це, ну, така своєрідна місія. Ми так хочемо, щоб у ці часи розбрату тотального все ж таки ми об'єднувалися на тлі рідної України. До речі, хтось дозвонився. Доброго вам вечора, здрастуйте. Доброго. Як вас звати? Ася. Перепрошую ще раз. Ася. Асю, звідки ви? З Новопсково. Пані Асю, а от як ваше повне ім'я? От скажіть нашим глядачам усім. Ася, Анастасія. Анісія. І ще раз? Анісія. Анісія. А як вас по батькові? Віталіївна. Анісія Віталіївна. З вашого дозволу, бо дуже красиво це звучить, буду вас так називати. Анісія Віталіївна, обирайте, будь ласка, фішку. Один, два чи три? Два. Два. Чи побачили ви цшене, а я кліпнув очима під цей чарівний звук, і це означає, що комп'ютер вже запустив свої процесори і процеси процесором, щоб витягти для вас запитання світлину. Відповідаєте правильно, пані Анісію Віталіївно, ви отримуєте від нас подарунок. Який, запитаєте? Ох, великий подарунок, отримайте, слухайте. Ви, може, навіть не внесете, але я вам його точно покажу. Це ось така чудова і велика книжка. Ось такий словник, але вже українсько-італійський.
Клас. Клас, Асю, а вы макароны їсте? Так. А каву п'єте? Так. Серйозно? Так. А пармезан куштували? Не куштували? Ні. Ну, я вам скажу так, то таке, воно, знаєте, таке, на любителя, тому давайте спробуємо відповісти на запитання Світлину і точно будемо знати, як усе вище назване і взагалі усе на світі буде італійською. Щоб отримати цю книжку, увага на екран, Світлина. От так от, Асю Віталіївно, отакі у вас чудернацькі дісталися, кроки до перемоги. Це на світлині зображений тепловоз ТЄ-136. Зветься він Богатир. Він побудований у Луганську. І у 80-х роках його, скажімо так, сконструювали і збудували, але не запустили. Це, між іншим, один з найбільших, якщо брати тепловоз, то це найбільший тепловоз у світі. Його на заводі Жовтневої революції у місті Луганську було сконструйовано. Це така історична пам'ятка. А чому не запустили, запитання до вас? Не вистачило грошей, не розраховані колії, розвалився СРСР, чи він поламався, а його просто не змогли полагодити, бо він такий великий. Як ви гадаєте? Я думаю, не розраховані колії. На Богатиря колії не розраховані. Так. Слухайте. Анісія Віталіївна, а ви колись були у Луганську? Ні. Не встигли побувати? Так. А на паровозі їздили? Ні. Ніколи потягом не їздили? Ніколи. І електричкою? Так. То звідки ж ви знаєте? Це правильна відповідь! Збудували його! В Москві спроєктували, у 80-х збудували, поставили на колії і зрозуміли, що не поїде. Точніше, поїде, але недовго, бо такий потужний, такий важкий, просто порозвалює усі наші залізничні дороги по усьому колишньому Радянському Союзі. І тому він так постояв, потім поки не розібрали цей паровоз «Богатир», що у Луганську було збудовано. Ви виграли, ви молодець, я вас вітаю, і книжка величезна. Я вже старенький. От вам скільки років? 10. От вам 10, бачите? А мені? Утричі більше. Тож я, бачите, який старенький, я просто цю книжку вже більше не підніму, розумієте? Тому ви її бачили, ви запам'ятали, і побачите вираз листоноші, котрий буде пхати до вас, перти у хату цю книжку, а ви заслужили у телекторині «Рідна Україна». Передайте привіт листоноші і усім, кому хочете передати привіт, бо ви переможниця. Передаю своїм сестрам привіт Даші, Софії, дяді Саші та тіті Віки. Ох, як приємно, красно, дякуємо, що рідним, близьким людям передаєте привіти. Вітаємо вас з перемогою, або самі, або з допомогою дорослих. Залиште нам вашу поштову адресу і ідіть собі переможницею з ефіру. А ми будемо чекати на нових гравців. Так, саме на вас. Тих, що грають у телевікторину «Рідна Україна», чекають її щотижня, щоп'ятниці, відповідають на запитання і виграють в нас подарунки. А потім вітання ще одне одному надсилають. 050-210-08-98. Гра триває. І давайте грати і перемагати. Не відчувайте себе отим богатирем, що лежить на дивані, все знає, але нікуди не їде, бо не бере до рук телефон і не відповідає на запитання у живому ефірі. Знаєте, що це страшно лише уперше, а далі
Так, так підсадитися можна! І грати постійно і вигравати, запитайте у наших постійних гравців. Тож наважтеся і зробіть свій перший телефонний дзвінок у прямий ефір рідної України. Ми на вас якраз і чекаємо. Поїхали далі! Телевікторина «Рідна Україна» приймає гравця, що на лінії. Доброго вечора! Доброго вечора! Добрий вечір! Як вас звати? Як вас звати? Геннадій Білокуракіна. Геннадій з Білокуракіного зателефонував до нашого живого ефіру. Красно дякуємо, що ви з нами, що ви дивитеся телевікторину «Рідна Україна». Доброго здоров'я позичимо по завершенню нашої програми, тому що знаємо, що ви грали ще й у Луганську, в нашу телевікторину «Рідна Україна». Ви наш взагалі постійний гравець, але стаж у вас досить таки пристойний. Ну от скільки ви граєте з наших 10 років у «Рідну Україну»? 8. 8 точно, бачите? Ну, ми маленькі були ще. Так. Тільки почали ходити, бігати, а ви вже в нас грали. І от тепер ми зрілі, з точки зору віку. 10 років в рідній Україні, 8 з яких Геннадій з Білокуракіного грає з нами. Давайте, покажіть клас. Обирайте фішку. 1, 2 чи 3? Давайте трійку. Давайте спробуємо. Що під трійкою? Слово, пісня чи світлина? За мить довідаємося, нам комп'ютер сигналізує, що обрав. Для вас запитання пісню. Відповідаєте правильно, до вас так само поетичні білі кімнатні рослини Василя Голобородька поїдуть поштою. Ця книжка ваша буде після правильної відповіді. Геннадію? Да-да. Ви готові зіграти? Да, напружуюсь, вже напружуюсь. Напружилися? Не увесь. Вуха напружуйте. Прошу, слухаємо пісню. Берег любові. Далеким тумані. А допливеш, коли тільки удвох. А допливеш, коли спільне бажання. Берег любові та хвилі тривог. Берег любові. Є така пісня в українській естраді. Ну, така поетична, класна, мелодійна, яскрава, про кохання, таке доросле, серйозне кохання. І співає цю пісню Лілія Сандулеса. Увага, запитання. З ким у дуеті вона співа цю пісню? Варіанти відповіді. Володимир Івасюк, Іво Бобол, Павло Зібров, Микола Мозговий. Да, пісня – це завжди запитання трудне для таких, як я. Чайно. Давно граючих. Старожилів? Сандулесу. З ким співала Сандулесу цю пісню «Берег любові»? І всі такі знамениті: Зібров, Мозговий, Бобу, Івачук. Ой-ой-ой, які пісняри. А хто з них? Хто? Для пана Геннадія вже трудно. Може, підкажете щось таке чуть-чуть? Підкажу. Ви знаєте, я колись у 11 класі робив собі хімічну завивку. Чую вже, як півобласті регоче і розривається живіт, але це вам може допомогти? Немає часу відповідати. Немає часу, відповідайте. Ну це може даже Іво Бобу. І це правильна відповідь. Вітаємо вас! І
Києву! Бобул! Приносить вам перемогу. Красно дякуємо Геннадію, що зіграли, що виграли. На превеликий жаль, немає часу вже на привіти, але від того ваша перемога менш цінною не стає. Красно дякуємо, що 8 років з 10 ви з нами і отримуйте черговий раз книжку. Вона до вас поштою поїде. Ми ж прощаємося із вами, шановні пані та панове, але ненадовго, рівно на один тиждень. Потім о 17:30 вже у квітні зіграємо. Обов'язково. Я прощаюся і закликаю любити Україну, бо вона рідна. На все добре.